Сегодня мы провожаем разведника, солдата, дуже хорошего хлопца Юрченка Івана Олексійовича, який народився 23 березня 99-му році в нашому місті. Він тривалий час проживав в нашому місті, навчався, потім деякий час він працював в Києві, повернувся. Дуже активно допомагав Збройним силам України, багато в нього друзів, які захищають нашу батьківщину. Так він здружився з хлопцями з 92-ї окремої механізованої бригади, більш за все з розвідниками. Тому він поїхав до них самостійно і підписав контракт. Хлопець був фізично дуже сильний, високий, красивий, трошки своєобразний, але дуже сміливий. Тому йому довірили розвідгрупу після деяких занять і навчань розвідному ділу. Він виводив свою групу, але вона попала під шквальний вогонь, зработали ворожі дрони. І наш Ваня тривалий час знаходився на полі бою. Не змогли його зразу забрати. Прийшло повідомлення о том, що його група попала в засідку і він був безвісти зниклий. Скажіть, будь ласка, ким вам приходився Іван? Як давно ви його знаєте? Ми дуже давно дружили з Іваном. Можна сказати, з дитинства, з підліткового віку і до сьогоднішнього дня, не зовсім до сьогоднішнього, але ми продовжували з ним дружити, спілкуватися майже кожного дня. У нас була спільна компанія, і тому ця втрата дуже болісна для нас всіх. Дуже високу ціну йому довелося заплатити за нашу свободу. Ми будемо завжди пам'ятати його усміхненим, життєрадісним, з почуттям гумору. І я знаю, що він завжди залишиться в наших серцях.